Порядні люди, от мої сусіди, огури, вареники, копійки, вишневські, і в кожному закону насаджено квітів, вишень, абрикос. А в мене росли от тільки іриси. В цьому році я вирішила посадити смородину, рядок смородини, і років, ну, може на той рік, вже тут будуть яблуки. Кожен, хто може, хто проходитиме, хай пригощується моїми ягодами, і я буду задоволена цим. От так. Це моя земельна ділянка, і я тут господиня. Зараз я буду садити картоплю. Ось у мене картопля приготовлена. О. Мені ніколи думати про карантини. Я займаюся корисною справою, бо, як то кажуть, у прислів'ї, хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Оце я й працюю. А карантин, хай собі там десь відпочиває. От зараз буду брати лопату в руки та й починати роботу. От так. Ось я, Ліса. Так, це мої кошти. Я їх перепинаю на друге місце. Аліса, бедрова вона з чотирма дітками. Так, кис подоїла, молока надоїла. О, ось повну дідіцю. Так. От, і все. Із молочка я роблю сир. От на вареники, на сирники. От. А це не сироватка. Також корисний напій. Також для імунної системи. Дуже корисний. Привіт. Не знаю, хто там чим займається під час карантину, а я працюю і трішки ремонтую. Незначні, машина нова, тож приходиться підтримувати стан в роботі. Так що ви відпочивайте, а ми працюємо. Чим займаємося під час карантину? Під час карантину я працюю, і коли приходжу з роботи, займаюся вдома електропроводкою. Міняємо провода, головне все вимикати і дотримуватися техніки безпеки. Якщо ви з цим не дуже контактуєте з електрикою, то краще найняти спеціаліста. Так що ось такі у мене трошки хобі. Всім привіт, я Анна Ткаченко, і сьогодні я вам розкажу, чим я займаюся на карантині. Перше моє заняття – це заняття спортом.
Це дуже круто. Друге заняття – це уроки. Дистанційне навчання мені дуже подобається. Третє заняття – це планування дня. Я планую свій день в цьому блокноті. Четверте заняття – це готування. Якщо ви на протязі карантину будете готувати по одній страві, то ви вже будете вміти готувати десь більше 30 страв. П'яте заняття – це прибирання кімнати. І якщо ви будете прибирати кімнату кожен день, то вас тут не знайде ніякий коронавірус. Залишайтеся вдома і будьте здорові! Па-па! Всім привіт! Мене звати Віка та Валерія. Сьогодні ми вам розкажемо, як ми проводимо свій час на карантині. Ляра, як ти проводиш свій час на карантині? Я навчаюсь грі на укулеле. А ти як проводиш свій карантин? Я займаюся дистанційним навчанням, фотографуюсь, придумую різні образи та трохи малюю. Тобі подобається дистанційне навчання? Так, воно трохи краще, ніж в школі. А тобі? Я також займаюся дистанційним навчанням, але мені більше до вподоби уроки в школі. Я дуже сумую за школу. Я також. Ось так у нас проходить карантин. Всім привіт! Я Данило Януцький. Я хотів розповісти, чим я займаюся на карантині. По-перше, я навчаюся дистанційно, роблю усі домашні завдання, а також я допомагаю своїм батькам по господарству. Ще на карантині я навчився готувати. Перше моє блюдо стало блинці. Всім пока і бажаю всім міцного здоров'я. Привіт усім! Ви вдома? Я також. Карантин, але мої вихователі з садочка Сонечко мені не дають сумувати, тому ми будемо робити дослід з водою. Для цього нам потрібна склянка води, серветки і фломастери кольорів веселки. А ви знаєте, як заповнити кольори веселки? Повторюйте за мною. Чому пан жабу з'їв, бо страва французька. Це дуже легко. Треба взяти серветку і намалювати кружечки кольорами веселки. Я зараз вам покажу. Це дуже легко. І так, ось так треба кольори намалювати. А тепер опускаємо потрошку воду. Ось така веселка у нас вийшла. Затамуйте подихи, бо у нас буде дослід фокус. Для цього нам потрібен посуд з водою, серветки і фломастери. Беремо подвійну серветку, розкриваємо і малюємо будь-який малюнок. Ось такий малюнок у мене вийшов. Тепер закриваємо його. Дивіться, просто білий папір. А покладіть його у воду і будуть чари. А угадайте, що тут намальовано? Ось такий досвід ви можете зробити вдома з батьками. І не сумуйте на карантині. Пока-пока. Доброго дня, любі друзі. Сьогодні по всій країні розпужився вірус. І всі школи та садочки закриті. І мій садочок теж закритий. І тому моя вихователька Альона Миколаївна порадила зробити з пластиліну бичка. Ось у мене все уже готово. Я дивилася на схему на телефоні і зробила всі деталі.
А тепер ми будемо ліпити нашого бичка. Ось такий бичок у нас вийшов. Дивіться. Кому сподобалось, ставте лайки. І не сумуйте на карантині. Пока-пока. For sure.